призначений бути першим. Давайте подумаємо, чи є особливою ознакою від Бога бути першою людиною на землі? Безусловно, для Адама було приречення та покликання. На ньому видно явно благодать Божу. У вічності він теж міг стати одним із перших. Але ми бачимо, що він повністю знехтував благодаттю і священством. Для кожного, як першого, так і для останнього, є доля та призначення від Бога. Що зробив Адам із долею від Господа? Він навіть не зрозумів, що з нею зробив. Немає слів, щоб пояснити, як вчинив Адам з благодаттю. Наставником у Адама був сам Бог, а першою ученицею – дружина Єва. Адам так наставляв свою дружину, що вона почала брати консультації у самого диявола. Потім вона навчила Адама, як треба жити далі. Дивіться канали Салтаненко, дорогі, благословляємо вас!